достаточно целей, чтобы переломить ход боя в свою пользу. Срочно отбейте их у него. У нас первый погибший. Королевская битва. Внимание, приближается газ. Следуйте в безопасную зону. Все цели в районе операции. Ты не можешь!
Краще забирайтеся! Акуратно, папа, щоб не завалив! Стріляти тільки по ногах, бля! Попереджаю! Наступний постріл буде на ураження! Е-е, капітан! Виходь із піднятими руками! А ще тобі чого? А все, більше нічого не треба! Ти не ссі, не завалим! Законник тебе живцем взять хоче! А тобі звідки знати? Пацани, з цього козла кориш нарисувався! Обережно! Це ж... Як на мене, вони скінчилися! Дякую за допомогу! Піднімайся сюди, потеревенимо! Зараз!
beast. I hear they've still got here, kitty.